Вітаю в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні поговоримо про реабілітацію хижих птахів. В нашій студії волонтерка Вероніка Конькова. Вероніка Конькова – волонтерка, допомагає хижим птахам. Закінчила Таврійський національний університет за спеціальністю біологія. Хобі – велоспорт та японське традиційне фехтування. Життєве кредо – ніколи не здавайся. Вероніка, вітаю в нашій студії. Доброго дня. Тож я вас знаю вже давно як людину, яка небайдужа до птахів, до хижих птахів. Дехто не знає, що робити, коли птах попав в таку скрутну ситуацію, щось не так, але ви знаєте всім, допомагаєте всім, радите, і мені також, що робити. І, в принципі, організували невеличкий, так би мовити, центр допомоги у себе вдома. Вдома, так. Як взагалі, з чого починалася така любов до птахів і бажання їм допомагати? Любов до птахів в мене з дитинства, і починалося все з папужок. Яких тримали вдома, але культура утримання птахів вдома в нас ще з радянських часів дуже недосконала. Насправді, коли я прийшла на міжнародний пташиний форум у 2009 році, я для себе відкривала багато чого нового. І відтоді я закохалася у мрію тримати хижих птахів, зокрема сов. Але я розуміла, що не можна взяти здорову дику птаху і просто утримувати її вдома, тому що це для неї буде негаразд. І я почала мріяти, якщо в мене з'явиться можливість, я зможу утримувати калічену птаху, яку не можна повернути до природи. І ось 2015 року в мене трапився такий шанс, і до мене попало совиня, яке було травмовано у зоні бойових дій під Донецьким аеропортом. І відтоді в мене оселилися хижі птахи. Це спершу була хата сова, потім з'явилися буровітри теж звідти, але я підлікувала та відправила буровітрів до реабілітаційного центру, який займається реінтродукцією, і їх вилікували і випустили на природу. І відтоді почалася така потрохи допомога хижим птахам, потрохи. Одна птаха, друга птаха, третя птаха і так далі. І ось на 2020 рік в мене вже був такий багаж з майже 200 птахів, яким вдалося допомогти все ж таки, підлікувати. Так. Я так розумію, скільки птахів зараз знаходиться на лікуванні, на реабілітації у вас? Зараз в мене на реабілітації немає птахів, є на постійному проживанні інваліди, яких не можна повернути до природи. Тобто, в принципі, всіх птахів, яким ви допомагаєте, то якщо вилікували їх настільки, що вона може жити на природі, ви випускаєте? Так, ми їх випускаємо у природу. Якщо вони не можуть повернутися до природи, ми їх розподіляємо у притулки, у реабілітаційні центри, де вони мають змогу жити рядом з сородичами. У вольєрах, у великих умовах. Так би мовити, зручних умовах. Так. Я так розумію, скільки ви зайнялися цим, то реабілітаційні центри, які взагалі існують в Україні, їх достатньо? Там, скільки їх є? Їх недостатньо насправді, тому що це теж приватні центри. Тобто це, державних, в принципі, таких принципі, державних установ немає? Немає, не було. І я так вважаю, що і не буде ще деякий час. І усі центри, які зараз існують, це приватні центри, це просто люди, які небайдужі до птахів, які витрачають свої Вільний час. Звісно, вільний. Це ваша не основна робота, так, ні? Так, звичайно, це хобі, яке витрачає свій вільний час, свої гроші. Гроші небайдужих людей, які жертвують на благодійність ці гроші.
для того, щоб допомагати цим птахам або повернутися до природи, або отримати шанс на пожиттєве утримання у умовах, які їм відповідають. Вероніка, загалом, от я знаю, ви дуже багато розповідали, бо саме про законопроект 2351, який вже підписав президент, так, так, і його відправили ще на доопрацювання. Оскільки... Наскільки мені відомо. Вероніка, загалом ось цей закон, він має плюси і мінуси, так? Його так, з однієї сторони дуже чекали, тому що він регулює, так би мовити, взагалі не допускає знущатися над тваринами, так, так. А з другої сторони він забороняє ось такі приватні реабілітаційні центри, в яких знаходяться. Ну, насправді чи, він розкажіть, не забороняє реабілітаційні центри, він регламентує їхнє існування. Зараз реабілітаційний центр – це повинна бути юридична особа. Усі притулки зараз у процесі реєстрації громадських організацій, які будуть юридичними особами. Але все одно залишається така колізія, що не можна утримувати хижих птахів та інших птахів, які, наприклад, входять до другого додатку Бернської конвенції, на приватних територіях, на присадових ділянках, у приватних будинках і таке інше. Усі центри, усі волонтери, які майже усі, вони існують на базі приватних будинків або навіть квартир. Ті, хто займається реабілітацією, ті, хто займається пожиттєвим утриманням, вони усі знаходяться на приватних територіях. І ось ця колізія зараз дуже такий тонкий момент, коли організація потребує або виділення ділянки від територіальної громади, або якось якогось регулювання з боку закону. Тобто ми можемо зареєструвати громадську організацію на притулок. Ми можемо зареєструвати волонтерів як філіали притулків. Але все одно жоден притулок не в змозі прихистити усіх тих птахів, які потрапляють на пожиттєве утримання. Тому що останніми роками сови, соколи, дрібні, вони опановують міста. Висави. Опанові міста, да? Так, з 70-х років, коли використовували ДДТ, відтоді дуже звузилося біологічне різноманіття, і зараз воно відновлюється. І ті хижі птахи, які тисячоліттями займали ці території, вони повертаються до них. І ви особисто були прикладом, коли ви знайшли там совиня, так у себе на ділянці. І вони насправді звернулись до вас, до речі, так, з питанням, що робити. Так, і вони опановують зараз великі міста. Вони в нас розселяються на жилмасивах. Просто у дворах, у там шкільних стадіонах там і так далі, парках. І вони дуже часто потрапляють у халепи. Вони ламають крила, вони ламають лапи і таке інше, їх підбирають люди, які не зможуть їх вигодувати як треба і так далі. І вони їх відправляють у реабілітаційні центри. Але жоден реабілітаційний центр не в змозі вмістити всю ту масу птахів, яка до них потрапляє. І ось тут на допомогу реабілітаційним центрам приходять звичайні люди, які можуть дати прихисток цим птахам. Вероніка, а взагалом, якщо дивитись так на Дніпропетровщині, скільки існує ось таких реабілітаційних центрів? Там, наприклад, великих, так, можна так сказати, або і скільки є ось таких волонтерів, як ви, які готові У нас на Дніпропетровщині є притулок Пегас, але вони досить регламентують прийом хижих птахів. Є я як волонтер, є Олена Цух у Кривому Розі, і насправді і у Жовтих Водах є Лора Богатирьова,
І це все. Ну, тобто це все волонтери. Це все волонтери, mm-hmm. це приватні особи, які втрачають. Які небайдужі. Так, які небайдужі. І якщо притулок Пегас – це юридична особа, то волонтери наразі це просто люди. І оті люди, яким ми перенаправляємо птахів, яких можна утримувати пожиттєво вдома, тих же борев'їтрів, там домових сичиків, сплю совок, вухатих сов, вони зараз трапляються, опиняються поза законом. Тому що або вони повинні реєструватися як волонтери громадської організації, або вони незаконні. І ті, хто дав прихисток сові з поламаним крилом і утримують її з умовами, яких гідна ця птаха, вони теж трапляються поза законом. Так, цей закон регламентує заборону фотографування з тваринами, з птахами, зокрема. І, це вже ми про плюси. Так, це правильно, тому що птахи – це не ті тварини, які можуть витримувати ці навантаження. Це правильно, але таким чином потрапляють під дію закону як погані люди, так і добрі. Гарні. Але ж дивіться, якщо, от, наприклад, приватна особа може зареєструвати громадську організацію. Що це означає? Це потрібно, щоб працював персонал? Це потрібно працювати з екоінспекцією, це потрібно співпрацювати з Міністерством екології. Це така бюрократичне навантаження, яке звичайна людина скаже, та нащо воно мені треба? Так, або вона зареєструється як волонтер і зможе утримувати одну там чи двох птахів, або вона скаже, що та нащо, я краще не буду цього робити. Ну, так, в принципі, вам ваше добровільне навантаження – це допомога птахам. Так. Що, можливо, от саме волонтери, так, я так розумію, у вас є якась спільнота, там, де ви спілкуєтесь, просили законотворців, так, що змінити, що додати, які норми такі, які були? Так, ми в принципі зв'язалися з співавторами законопроекту, і вони нас почули, вони пішли на зустріч. І зараз, наскільки я знаю, готується законодавча база для реєстрації як притулків для диких тварин, що було великою проблемою на цей час. І реєстрація тих тварин, які знаходяться на утриманні у притулків, у волонтерів та таке інше. Але приватні особи все ж таки залишаються поза законом. І поза законом опиняється, наприклад, соколярство. Це рух, який існує з часів ще Київської Русі, коли тримали птахів для полювання, і в Європі, наприклад, це дуже розповсюджене явище. Там можна утримувати хижих птахів, які там тренуються, наприклад, на штучних мішенях, так, з якими там виконуються вільні польоти і так далі. Зазвичай це не полювання на живу здобич, це чисто штучне полювання. Але у нас опиняються ці люди поза законом, тому що вони приватні особи, вони просто тримають хижу птаху, яка під забороною для приватного утримання. А насправді соколярство, воно розповсюджене в Україні? Так. Не настільки, напевно, не, як не настільки, як в Європі, на жаль, але так, є такі люди, які займаються соколярством. І це насправді нематеріальний наслідок ЮНЕСКО. І це культурна спадщина така. І не обов'язково це птахи, які полюють на живу здобич. В Україні, я так знаю, що людей, які насправді полюють на живу здобич птахами, можна порахувати на пальцях однієї руки. І ефективність такого полювання – це дуже мале. Насправді.
Вероніка, все ж таки до вас прислухалися і пообіцяли, так би мовити, змінити норми закону або допрацювати, от все ж таки, щоб ваша діяльність була узаконена. Так, ми чекаємо до кінця наступного місяця, до кінця серпня. Вересня, коли пообіцяли сформувати нормативну базу для реєстрації і громадських організацій, і притулків, і волонтерів. Ще маю таке питання. Я так розумію, що навряд чи виділяються якісь державні кошти саме для на утримання ось цих реабілітаційних центрів? Звичайно, не виділяються. Це будуть приватні центри, які будуть існувати на так же, як і вони існували до сьогодні, на пожертвування на приватні кошти. Вероніка, а якщо от, напевно, досліджували взагалі законодавство інших країн або, можливо, якісь варіанти, там, не знаю, можливо, якісь грантові проєкти є, які от, дійсно допомагають отримати ось такі центри? Є грантові проєкти, але дуже важко до них долучитися. У Європі це зазвичай є приватні притулки і є державні також, так. Але від країни до країни вони відрізняються за структурою, і зазвичай це все ж приватні ініціативи, приватні центри, які існують на пожертвування. Тобто все ж таки більше приватно. У тій же Німеччині там безпритульних тварин евтаназують після 30 діб перебування у приватному центрі. Якщо їх не забирає приватний центр, то державний центр їх присипляє. Зрозуміло. І це стосується як кішок собак, так і папуг, хижих птахів-інвалідів і так далі. Ну, загалом, в принципі, негуманно, Так, якщо ти їдеш на велосипеді по вулиці, до тебе накидається безпритульна собака під колеса, як на мене сьогодні, наприклад, коли я їхала по вулиці, і просто через дорогу на мене кинулась безпритульна собака прямо під переднє колесо. В Україні ось такі зміни не плануються? Ні, навпаки, зараз планується система, коли безпритульних собак будуть стерилізувати та повертати на місце їх існування. В мене, як в біолога, є певне питання до цього, але я залишу їх при себе, тому що я торкаюся зараз тільки теми диких птахів. І не тільки хижих, наприклад, ті ж лелеки, які потрапляють під дію закону, тому що вони відносяться до другого додатку Бернської конвенції, який теж потрапляють під це законодавство, і які по селах масово залишаються після вирощування пташенят з поламаними крилами, з рахітом, там, з якимись захворюваннями і так далі, залишаються на зимівлю, на пожиттєве утримання і так далі, вони теж опиняються поза законом у цьому випадку. Вероніка, ну то будемо читати, чекати, в принципі, кінця вересня, так? Можливо, все ж таки будуть змінені норми закону і там додасться таке положення щодо взагалі Щодо приватного утримання, тому що жоден реабілітаційний центр не може утримувати таку кількість птахів, яка не потрапляє особливо у сезон, наприклад, зимовий сезон, коли масово травмуються хижі птахи на узбіччях автодоріг. Вероніка, а давайте ось ви можете порадити, я впевнена, тому що я вже не один раз до вас зверталася з питаннями, що ж робити. І головна, мабуть, мета, як ви завжди кажете, що головне не зашкодити. Так, і якщо є можливість, так би мовити, не допомагати птахам, наприклад, хижим. А от, наприклад, я до вас звернулася, коли на моїй ділянці сиділо
Совиня. Так. Так? І воно сиділо, в принципі, майже, так би мовити, На землі, на невеличкому, так би мовити, на гілці. І я до вас звернулася, що ж робити, як діяти, чи допомагати, чи не допомагати. От давайте розкажемо, якщо люди бачать, наприклад, совенят якихось, так? Так, зараз триває другий сезон розмноження, і зараз є зльотки деяких сов та буревітрів. Якщо помітили пташеня, яке просто сидить там на гілці, або на землі навіть, або на підвіконні, або на балконі, якщо в нього все гаразд з крилами, з лапами, якщо в нього ви не бачите крові або там явних якихось травм, то його треба або залишити там, де воно сидить, або підняти трохи над землею, щоб до нього не дісталися там коти, собаки, діти, автомашини. Це пташенята, яких догодовують батьки, які опікуються вночі чи вдень, чи там у інший час. Але при наближенні людини батьки не підійдуть до цього пташеня, тому що вони бояться. Це все ж таки дикі птахи. Якщо птаха все ж поранена, є явна асиметрія у кінцівках, там, у крилах або у лапах, або явно видно кров, то його треба обережно взяти там, ганчіркою або там, рушником. Посадити у картонну коробку з підстилкою та зв'язатися або з волонтерами, яких можна знайти в інтернеті, або з ветеринарними клініками, які працюють з птахами. І відповідно вже либо, або там опікуватись самостійно цією птахою і лікуванням. Вже отримати рекомендації. Так, або передати її волонтерам, які займуться її лікуванням і подальшою там або реінтродукцією, або утриманням пожиттєвим. Щодо ветеринарних клінік, які ви зазначили, загалом для птахів вони в Дніпрі існують? Вони існують. Є, мабуть, небагато, але так, є дві клініки, які працюють з птахами. Це Колібрі, це Кела. Кела – це лівий берег, Колібрі – це правий берег. Зрозуміло. Тобто, в принципі, є. Так. Так, ось це головні рекомендації. Так, рекомендація ще не поспішати годувати птаха, тому що, по-перше, треба визначити, що це за птаха і який раціон в неї є в природі. І не треба там намагатися нагодувати її хлібом з молоком, перш за все, тому що це не є природним кормом для жодної птахи. А по-перше, визначити, що це за птаха, чим вона харчується у природі. І тільки потім, якщо є потреба, пошукати потрібний корм і нагодувати її по рекомендації спеціалістів. Тобто досить обережно і, в принципі… Так, простіше залишити голодним і деякий час протримати голодним, чим нагодувати не тим, що треба, і усугубити ситуацію. Вероніка, от загалом, я так розумію, з 2015 року вже багато людей знають, що ви є волонтерами, допомагаєте хижим птахам. Як часто до вас звертаються дніпряни або, в принципі, мешканці Дніпропетровщини? Протягом активного сезону це може бути до 10 дзвінків за день. В більшості це зазвичай консультації, тому що люди знаходять пташенят, і їм просто треба донести інформацію, що треба залишити цього пташеня, це пташеня у спокої або підсадити там у безпечне місце. У зимовий період це найчастіше там 1-2 дзвінки за день, коли знаходять збитих птахів на узбіччях автодоріг. Бо вони слабнуть і прилітають харчуватися на узбіччя, і їх там, звичайно, збивають автівки.
До речі, от якщо, наприклад, людина побачила на узбіччі доріг ну, алгоритм птаху. той самий, це обережно взяти птаха, тому що він може атакувати навіть у шоковому стані з переламами там кінцівок, він все одно може ковтити, кидатись, кусатися там і так далі. Обережно взяти якоюсь там курткою, ганчіркою, там, чи іншим, знайти картонну коробку, розмістити птаха у картонній коробці, жодним разом не у клітці, у картонній коробці, і доправити або до волонтерів, або до ветеринарної клініки. Зрозуміло. Вероніка, дякую вам, що ви сьогодні прийшли до ефіру і розказали, в принципі, про ситуацію з новим законопроєктом, так, в якому потрібні зміни, і загалом, в принципі, надали поради, як же ж діяти, коли побачив і хочеш допомогти птаху, особливо хижому. Дякую, Тетяна. Будемо сподіватися на зміни так, в кінці на вересня. Краще. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шах і мат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкритий» Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкритий» у Facebook. На все добре!